Дійсно, мультики люблять усі, і дорослі, і діти. Діти навіть інколи занадто, тому що дуже багато і довго їх дивляться. А чим іще зайняти дитячий час та так, щоб їм було не сумно, щоб їм було весело і щоб вони взагалі забули про гаджети? Саме про це ми поговоримо сьогодні із нашою гостею Світланою Манзебур. А де ж вона? Давайте її запросимо в студію. Світлано, приходьте до нас. Привіт. Привіт-привіт. Якось хочеться, знаєте, вже наче от дійсно уявляєш себе на якомусь дитячому святі. Добрий ранок. Добрий давайте ранок. Так, ближче з вами поспілкуємося. Світлано, ви сьогодні у ролі Білосніжки? Білосніжки, так. А я уточню, що Світлана працює аніматоркою на дитячих святах. Так? Так. Світлано, то чим же здивувати сьогоднішніх дітей на святі? І давайте так, почнемо з появи. Як має з'явитися гостя на святі? Чи гість? Ну, в першу чергу, це усмішка. Усмішка не тоді, коли вже з'являєшся біля дітей, усмішка ще коли йдеш до них, ще коли готуєшся, ще навіть поки ти не вдягнув костюм, там не зробив макіяж, це усмішка і гарний настрій, тому що діти люблять веселощі, діти люблять розваги, діти люблять танці, діти люблять сюрпризи, саме всього цього вони чекають від тебе. І що стосується розваг, все залежить від віку. Тобто ми завжди в хабі орієнтуємось виключно на вік дітей і на ту тематику, тобто що подобається дитині. Якщо це Білосніжка, то все навколо сюжету Білосніжки і там семи гномів. А діти перетворюються на маленьких гномиків? Не обов'язково. Якщо дітям 3 роки, вони можуть стати гномиками. Якщо дітям вже 5-6 років, то вони не будуть всі гномами. Хтось хоче бути чаклункою, хтось хоче бути деревом, хтось хоче бути спостерігачем. Ага. Тому все дуже індивідуально. Ви такі ще й ролі їм також даєте, коли так. Якщо певний. Ми завжди дивимося по дітям. Якщо діти активні, якщо вони чекають, якщо вони стоять, не можуть просто стояти, навіть от підпригують, от чекають щось, дайте мені щось, дайте. Так, звичайно, ми розподіляємо ролі, ми постійно якісь проводимо конкурси. Якщо дітки трошки старші, це може бути квестова програма. І знову ж таки, залежно від тематики. Така сучасна Білосніжка, яка так знає, що таке квести. Звичайно. Розумієте, зараз діти, навіть ці мультики такі, які нам звичні, та сама Білосніжка, Снігова королева, вони їх дуже часто дивляться в сучасній інтерпретації. Угу. Вони хочуть щось, як вони люблять казати, ой, у нас така Білосніжка була модна, чи там, ой, у нас така Лол приходила класна. Вони хочуть щось нове, щось сучасне таке. Світлано, сама маючи дітей, знаю, що коли дитячі дні народження, і ось уже у всіх друзів ти на день народження побував. І в когось був там Спайдермен, в когось там Лол, в когось Білосніжка. А весь час хочеться щось нове-нове. От, а є такі діти, які от їм подобається той чи інший персонаж, і все, вони хочуть тільки цей персонаж, да, і звертаються тільки до нього. Тоді от як робити з цим, чим тоді, можливо, ви чи змінюєте програму, от, щоб дійсно тих самих дітей вже дивувати? Знаєте, у нас в хабі саме так і виходить, тому що майже завжди всі гості, які приходять до іменинника на день народження, вони потім святкують дні народження у нас. Ну, якщо не всі, то більша половина, так воно і є. Щоб сподобалася Білосніжка. Так, звичайно. І, в принципі, я сама маю також дитину. Це моє все, це моє найкраще. І коли я йду до дітей, я завжди собі уявляю, що ось там стоїть моя дитина. І я хочу, щоб йому було весело. Тому до кожної дитини, незалежно від того, в якому я образі, скільки разів я одягаю цей образ, я завжди намагаюся вигадати щось нове, ну хоч щось. Та сама історія, навколо якої крутиться все свято, так, вона в мене постійно змінюється, і одну і ту саму програму я не веду ніколи.
Ну це особисто я так працюю. Ніколи. Можуть повторюватися конкурси, звичайно, можуть повторюватися конкурси. Я роблю таку хитрість, я на кожному дні народження, там вже ближче до кінця запитую, а в що б ви ще хотіли погратися? Чи там чим би ви ще хотіли займатися? Таким чином я дізнаюся, що їм цікаво. І ну, в наступні рази обов'язково це якось використовую, тому що в основному дітям подобається одне й те саме. Світлана, ще така історія, теж з практики. Наприклад, день народження, комусь 6 років, до нього прийшли друзі, але не його, одногрупники, чи там, якщо садочка, а якщо із не його однокласники, а, наприклад, і однокласники, і там братики, сестрички, і от вони різного віку. Комусь 3 роки, комусь 8, 10, 12. Що тоді ви робите як професіонал? Якщо як діти, так, якщо дітей багато і вони зовсім іншого віку, ми завжди рекомендуємо брати двох аніматорів, щоб максимально задовольнити всіх, приділити всім увагу. Угу. Але вперше в цьому не завжди є потреба. Наприклад, якщо дітей 5-6, то два аніматори – це багато. Що роблю особисто я? Для таких маленьких діток я постійно готую якісь їм веселощі, якими вони можуть займатися паралельно з моєю програмою. Наприклад, мильні бульки. Вони заходять дуже класно, всі діти їх люблять. То я так одразу подумала, якщо ви їм показали мильні бульбашки, тоді і ті старшого віку, мабуть, до них приєднуються. Бо всі люблять. Так, приєднуються, але якщо старші виконують паралельно якусь квестову програму чи якесь завдання, то маленьких можемо задіяти, вони можуть пускати ці мильні бульбашки. Ми можемо потанцювати разом, тому що в будь-якому випадку на свято прийшли всі і веселитися мають всі. Просто старшим діткам вже якісь більш завдання, більш вони щось роблять, там щось виконують, щось шукають. А менші дітки, вони роблять те, що їм подобається. Вони можуть сісти поряд з нами, помалювати. Вони можуть допомогти нам там поскладати якісь кубики, принести. Якийсь реквізит, який ми задіяли, тільки що ми його використовували. Маленькі дітки залюбки потім збирають його. А мам з татами ви задієте до своєї конкурсної програми? Якщо вони бажають, батьків, то так. Вони стоять і танцюють. Ви бачите, так, от, що їхню реакцію вони не можуть, ну є ж так. Якщо звичайно. Діти грайливі і батьки так само можуть бути активними, то ви залучаєте. Якщо батьки цього хочуть, це видно, так, звичайно. Є різні ситуації, і сьогодні мені хочеться розібрати по ситуаціях. Зараз ми поговорили про те, що коли багато дітей, коли діти різного віку. Що, якщо дитина одна? Чи були у вас такі випадки, коли просять вас провести час, але з однією дитиною? Що тоді робити? Саме от немає більше друзів. В рамках дня народження ні, в мене особисто такої ситуації не було. Найменша кількість діток, в мене було їх троє, я була октанавтом. Октанавт, я тепер також знаю, хто це. Хто це? Октанавти. Так. Це вони такого блакитного кольору там в мультику. Так, в тому числі. Угу. Вони там різні, це тваринки, є які різні. Живуть так під водою і виконують різні там такі дуже класні штуки. Спасають, рятують. Так, а якщо одна дитина, ну в принципі я в цьому зовсім не бачу ніякої проблеми, тому що якщо це свято, то це свято. Незалежно від того, є гості, нема гостей, в першу чергу це свято для іменинника і ну, для його батьків. Для мене день народження моєї дитини – це свято, тому так, тим більше, що в принципі практика є, у нас в хабі є послуга «Вільна мама», коли батьки можуть в нашу ігрову прийти, залишити свою дитину, і ми її розважаємо. І в такій ролі, така практика без костюма, так, без костюма, але в такій ролі, коли треба розважити одну дитину, то практика дуже-дуже велика, тому проблеми в цьому немає. Світлана, чи були у вас курйозні ситуації, пов'язані, наприклад, з костюмами? Адже якщо сьогодні Білосніжка, так, сукня, обличчя у вас не відкрите, нічого вам не заважає, але є дуже багато різних костюмів, і навіть таких, що важко дихати, дивитися, бігати і так далі. От що робити в таких ситуаціях, коли вам от уже незручно, а дітей багато і треба їх розважати? Ну, в мене особисто такої ситуації не було, тому що дуже добре всі костюми, які ми використовуємо, вони насправді зручні. Тому що якщо тобі незручно, некомфортно будь-в чому, ти починаєш думати про те, як би в тебе не впала там голова там, да, твого костюму. І діти не побачили, що це щодня світа. Звичайно, тим більше, що вони вже так впізнають всі. Це дуже важливо, зручний костюм. Коли ти відчуваєш себе комфортно, то ти можеш провести дуже круте свято. Якщо тобі
тобі не комфортно, то ти його фізично просто не зможеш провести. Тому ні, у нас ніколи таких ситуацій не було. У нас були ситуації, коли мені цікаво розібрати різні ситуації. Так. І думаю, глядачам також. Коли замовили день народження октанавтів, і особисто я ще не розуміла, що це моя дитина дивиться про динозаврів, про трансформерів, мультики. Так, в мене хлопчик. А тут октанавти, хто це? Ну, звичайно, в першу чергу подивилися мультик, ми зрозуміли, що це, ми зрозуміли програму, ми зрозуміли, що робити з дітьми. Ми зовсім не розуміли, який в нас буде костюм, тому що купити його немає. Можливо, не знаю, не дуже популярний мультик, але ми знайшли вихід із ситуації, ми замовили костюм, нам його пошили. Як тільки я прийшла до дітей, вони зразу зрозуміли, хто я. Я була капітаном. Так, така в мене дуже прикольна була шапка кумедна. Тому ми постійно знаходимо вихід із ситуації. Атрибути. Чи повинно бути їх багато для того, щоб свято було більш різноманітнішим? Які атрибути використовуєте ви в своїй програмі? Так, атрибути повинні бути однозначно, тому що, як правило, свято – це дві години, в середньому це дві години з аніматором. Ще півгодини, так, можна їх розважити словами, побігати, попригати. В принципі, можна їх і день так розважати. А для того, щоб свято було цікавим, яскравим, то обов'язково якісь цікаві атрибути. Ми використовуємо, знову ж таки, все залежить від віку дітей і від тематики свята. Якщо це маленькі дітки 3-5 років, то обов'язково мильні бульки я завжди використовую. Вони ефектні, їх люблять всі, я сама їх люблю. Ми використовуємо якісь, це можуть бути м'які кубики, наприклад, вони складають вежу, щоб вона не впала. Ви ж розумієте, так? М'які кубики такі маленькі, вони постійно падають, це дуже весело, дуже часто потім батьки підключаються і там дають свої рекомендації, як що робити. Це можуть бути якісь, знову ж таки, для маленьких діток кульки пластикові, кольорові, різних кольорів. Команди можуть їх збирати. Можна на команди поділити, якщо багато дітей. Якщо, скажімо так, якщо парне число діток, то я ділю на команди. Якщо не парне, то ні. Тому що їм постійно образливо, що в когось в команді більше. Але якщо дуже сильно хочуть, то я комусь допомагаю. До менших учасників. Чи можемо ми, я дуже люблю, ми працюємо в прямому ефірі, але я дуже люблю імпровізації. Якщо це співаки, ми співаємо. Не завжди, наприклад, фортепіано, ми ще сюди. Хоча, чому і ні. Так. Але там гітари, барабани, все було. Ми можемо з вами поімпровізувати. Уявімо, що я школярка, припустимо, що я в якому класі хожу. У нас одна хвилина. Ви можете якось такий інтерактив? Давайте привітаємося з вами. Давайте спробуємо. Що ми починаємо? Давайте спробуємо. А ви просто одна школярка, яку мені треба розважити. Так, ви кажете мені там «Привіт, як звати?» я не знаю, як все починається, тому що я школярка в п'ятому класі чи в четвертому. Так, добре. Вже конкретніше. Що, почали? Привіт? Привіт. А ти хто? Даша, мене звати Даша. Даринка, а що ти тут робиш? День народження в мене сьогодні. Я так люблю дні народження. Слухай, Даш, а ти познайомиш мене з іменинницею? Так, я іменинниця сьогодні. Даша, тобі отже дуже пощастило. Якщо в тебе сьогодні день народження, я дуже люблю розважатися, я дуже люблю веселитися, ти мене запросиш до себе? Так, адже я люблю Білосніжку, це мій улюблений мультик. Клас, я дуже рада. Даш, а ти знаєш моїх братів менших? Ні, не знаю. Зовсім не знаєш? І далі ми знайомимося. Тобто, зрозуміло, я дякую вам, я хотіла отак кілька елементів розіграти. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про те, як можна весело провести час із дітьми. Для цього можна запросити, наприклад, аніматора або аніматорку, як сьогодні в нас це була Світлана Манзибур. Дякую вам, а ми далі.